зали суду керівниця Соснівської школи Наталія Щербань заходить спокійно та впевнено. Її присутні тут учні та батьки звинувачують у цькуванні дітей. Вона сказала, що мені треба в психічну школу, ну, в лікарню психічну. Ще мене образила, вона мене обзивала королевою бомжів. Від знущань своєї директорки потерпали учениці Соснівської школи Юлія та Діана. Дівчата кажуть, булінг тривав більше року. До того, що було сказано, що я схожа на трансвестита. Говорили ніби, що ми міс помийка, міс секунд, те, що наше взуття. Це бомжа, скажімо так, взиваючи наші штани презервативами, бо вони сильно втягують. Крім того, згадує дівчата, після публічних зачинів чіпок викликала до кабінету та змушувала писати заяву, що на грубі зауваження директорки не ображається. Не просто собі написала заяву, що це неправда, що я не обіжаюся. Вона плакала і що мені казали? Мені перезвонили, каже, слухайте, вона сказала, що вона таблеток напіться. Усі звинувачення учениць педагогиня вважає наклепом. Мене здивувало, то що діти говорять як під копірку. Можливо, десь я допустила різкість, і то це не в моєму стилі. Я більше можу сарказмом, іронією використовувати, але не злість. Після слухання свідків суд береться до аудіодоказів. Це записи з учнівських диктофонів. Школярі переконують, на них розмови директорки школи та учнів. Твій вигляд говорить про те, що мала весь сік сраці, брекети поставила, а то, що в неї вага зайва, кілограм 10, ніхто не дивить. То ми будуть рівні, але ж на що ж ти похожа? Ну, які ж дураки ви завжди з мене? Кому ж не ж так корова? Батьки учнів Соснівської школи розповідають, директорка цькує дітей давно, та нині булінг перейшов усі межі. Казала, що з вас виросте, повиростають з вас негарної поведінки жінки, а хлопці будуть тільки робітниками. Це просто загострилося. Дуже багато дітей, просто вони мовчать, чомусь мовчать, а ми вирішили сказати. Адмінпротокол суддя розглядала майже 2 години та врешті визнала директорку школи винною у цькуванні дітей. Винною вчинення адміністративного правопорушення права частини 1 статті 173 прим. 4 Кодексу України. Застосувати до неї адміністративне стягнення у виді штрафу в розмірі 80 додатковим мінімум доходів громадян, що становить 1360 гривень. Наталія Щербань із рішенням суду не погоджується, як і її чоловік, який разом із нею прийшов до суду і сипле погрозами. І не дай Бог, їй стане гірше зі здоров'ям. Ребята, не дай Бог. Що буде? А що буде? Нічого, я на вас накатаю, таке тельєво, що будь здоров. І якщо з вами, з кимось всіма буде якісь неприємності, майте на увазі, то все від мене. Я буду ходити до церкви кожен день, клякати, і не яка угроза, і просити. Тим часом батьки школярів рішенням суду задоволені, але переймаються тим, що директорка може уникнути покарання, бо її підтримує місцевий відділ освіти. Ми будемо вивчати рішення суду і подивимося, що яке рішення суду буде письмове, розширене рішення суду. І будемо дивитися ще раз по судовому, чи є підстави, щоб притягнути до дисциплінарної, тобто оголосити догану. Питання звільнення там не стоїть, тому що там немає такого, щоб звільнити людину з роботи. Директоркою у Соснівській школі Наталія Щербань працює 16 років. Про регулярні конфлікти з учнями знають усі, а деякі батьки навіть схвалюють такі виховні методи. Я вважаю, що якщо директор школи робить зауваження, вона це не буде робити по якихось упередженнях до якоїсь конкретної дитини. Тим часом рішення Сокальського суду директорка школи оскаржуватиме в апеляційному суді. Марта Шакулева, Євген Радіон, Львівська область, 5 канал.